Добрий вечір. Вітаю. Ну, почнемо ми з подій сьогоднішнього ранку. Тож, Володимир Зеленський виступив у парламенті з посланням щодо внутрішнього стану країни та зовнішньополітичної ситуації. Маємо можливість почути основні заяви президента. Я вношу законопроект про економічний паспорт українця. Відповідно до нього ці кошти, плата за використання наших українських надр накопичуватиметься на персональних рахунках дітей громадян України. Ми вперше за 30 років розпочали системну боротьбу з олігархами. І я впевнений, що Україна в цій боротьбі переможе. Україна з цим закінчить. Енергетична криза, обмеження в електропостачанні, значний ріст тарифів. Вперше, це не про Україну. Я вас вітаю. Це реалії. І ми повинні сказати правду, що ми не зможемо зупинити війну без прямих перемовин з Росією. І ми повинні говорити, знаючи, що у нас сильна, потужна армія. Виступ президента супроводжувався гучними оплесками провладних депутатів, які до того ж були одягнені у футболки на підтримку глави держави. Натомість народні депутати від Європейської солідарності нагадали президенту про питання, які насправді хвилюють українське суспільство. Вони прийшли на засідання з плакатами у руках. На них було написано про переслідування журналістів та опозиції, про смерті тисяч українців від ковіду, а також про зрив спецоперації затримання вагнерівців. Відповіді на ці питання очікувала отримати і голова партії «Голос» Кіра Рудик. Почуємо її пряму мову. Ми сьогодні хотіли почути стратегію вирішення тих криз, в яких зараз знаходиться наша країна. Це енергетична криза, це криза, яка стосується ковіду, це економічна криза, це ризики на Донбасі. Що ж ми почули натомість? Єдине, що все добре. Все у нас прекрасно. Як ми уявляємо, що президент та його команда буде вирішувати проблеми, якщо він їх навіть не визнає? Ну і головне, сьогодні я хотіла почути про дві речі. Що відбувається зі справою вагнерівців та яка ж, врешті-решт, ситуація по державному перевороту? Ми ні слова про це не почули. А шкода. Я додам, що портал «Слово і діло» проаналізувало сьогоднішню промову Володимира Зеленського, так от найчастіше він вживав слово «ми» 75 разів, на другому місці слово «Україна» 47 разів, і слово «вперше» 41 раз, це третє. Тож, пане Олеже, яке «вперше» від Володимира Зеленського вас вразило більш за все? Виступ самого президента? Так. Нічого не вразило. Цей виступ спрямований на одне – збереження влади. В кожному слові брехня, в кожному букві брешуть, як дихають. Тому що те, про що говорив Володимир Зеленський, це та країна, яку вони і його партія для себе побудували. В конвертах хабарі десятки тисяч доларів, величезна корупція, величезні зловживання. А для громадян кожен бачить, що все зовсім протилежне від того, що говорить Зеленський. А що мене вразило, я вперше бачив послання президента в урядовому кварталі, який з усіх боків, як у блокадному Ленінграді, оточений автозаками, десятками тисяч правоохоронців і так далі. А що стосується обіцянок? Наскільки треба боятися, наскільки треба боятися власного народу, наскільки треба не вірити у власні сили, щоб оточувати себе в автозаками і десятками тисяч охорони. Ну, до того ж була інформація про державний переворот, навіть який нібито планується. Це навіть не смішно обговорити державний переворот. Зараз 7 година вечора, 1 грудня 2021 року. Пане Зеленський, де державний переворот? Взагалі, це звучить принизливо, коли президент країни, нашої країни, виходить із заявами про державний переворот, для цього повинні бути дуже вагомі підстави. Це повинна бути інформація, яка і спецслужби обробляють і так далі. А коли виходять і роблять заяви про державний переворот, виключно для того, щоб відволікти увагу від державної зради,
в результаті зрадженої операції, злитої по затриманню вагнерівців, то це принижує країну і це принижує статус президента, який використовує такі гучні звинувачення, за якими нічого не стоїть. Хто робить реальний державний переворот, це сам Володимир Зеленський, який у день проведення прес-конференції підписав указ і в неконституційний спосіб призначив двох суддів Конституційного суду, на вакансії яких немає, з метою узурпувати вплив у Конституційному суді. Хто робить державний переворот, це сам Володимир Зеленський, який на запитання журналістки Соні Кошкіної про наступні парламентські вибори, які для кожного, хто вміє читати Конституцію, очевидно, що мають відбутися у жовтні планові, якщо це не будуть дострокові вибори, а планові парламентські вибори в жовтні 23-го року. Президент Зеленський розказує, що його депутатам і його партії не зрозуміло, коли мають відбуватися вибори, і тому вони мають піти за тлумаченням до Конституційного суду. Ми повернемось до прес-конференції, яку дав президент. Я хочу навести слова одного політика. За моєю інформацією, Зеленський хоче ввести військовий стан в Україні з 1 грудня. Це ця антиконституційна афера Зеленського під вигаданими приводами виключно для того, щоб задушити свободу слова, обмежити конституційні права громадян на протести проти корумпованої влади. Вам нагадати, чи це слова? Я знаю цього політика. Знаєте? Це Олег Ляшко. 1 грудня, 18 година, як ви слушно зауважили, військового стану у нас не введено. Я підтверджую ще раз, за моєю інформацією, Зеленський і його оточення обговорюють і розглядають варіант введення військово-воєнного стану. З метою не для того, щоб здолати російську агресію чи відбити її, а виключно для обмеження конституційних прав громадян, для введення цензури в засобах масової інформації, для обмеження прав громадян на протест. Вони патологічно бояться власних громадян, влада. Зеленський патологічно боїться протестів, для яких тим більше є підстави. І тому вони, влада і Зеленський, використовують будь-які інструменти. І один із них – це введення воєнного стану. Насправді це дуже нечесно, тому що воєнний стан – це інструмент для захисту України, а не для захисту Зеленського в президентському кріслі. А не для захисту зрадників в офісі президента, які зраджують національні інтереси України. Я можу вас питати про джерела цієї інформації, наскільки це серйозно? Ви спитати можете, я не можу відповідати. Але повинен бути якийсь формальний привід для введення такого стану? Формальний привід вони, Зеленський і його оточення, можуть використовувати який завгодно, у тому числі і концентрація російських військ на кордоні. Насправді російська агресія триває 8-й рік. Частина нашої території Донбас і Крим окуповані. І тому, коли Зеленський і його оточення розказують, лякають українців, що Росія нападе, а при цьому на 4 дні їдуть, гуляють за кошти платників податків, день народження працівника, керівника і офісу. Для чого ви українців кошмарите? Для чого ви українців тримаєте за дураків? Якщо Росія нападе, а вона давно напала, вона 8 років назад напала, і вона може продовжити будь-якої миті свою агресію. І відповідальний президент, і Верховний Головнокомандувач не гуляє по 4 дня у державній резиденції, коли ворог на порозі, і коли треба приймати рішення для захисту країни. І відповідальний президент не використовує інструменти воєнного стану для того, щоб лякати громадян і обмежувати їхні конституційні права. Тому що цей інструмент, це крайній інструмент, який передбачає повну мобілізацію не тільки армії, а й народно-господарського комплексу і цілий-цілий ряд інших інструментів з однією метою – захисту країни, а не захисту Зеленського в його кріслі. Ви, я впевнений, чули ці слова Володимира Зеленського, і ми їх транслювали, стосовно прямих перемовин з Путіним. Як ви оцінюєте цю ініціативу? Це спроба залишити Україну наодинці, один на один із ворогом. Які перемовини, чим можуть закінчитися прямі перемовини пана Зеленського з Путіним, ми можемо уявити, споглядаючи його прес-конференцію. Якщо він не здатен вести пряму дискусію і перемовини із українськими журналістами, якщо для нього журналісти – це вороги, на яких він зривається, втрачає адекватність і втрачає спокій. Про які перемовини із агресором, із Путіним може йти мова? Російська розвідка вже змалювала цей психологічний портрет Зеленського. І цей психологічний портрет Зеленського лежить на столі у Путіна. І для Путіна це сладка булочка, яку він тільки жде, щоб схавати. От чого він чекає. Тому прямі перемовини із Путіним в жодному випадку Зеленського треба тримати за руки і за ноги. Тому що якщо його пустити на прямі перемовини із Путіним, це закінчиться поразкою України.
Які в такому випадку сценарії ви бачите припинення війни на сході? Сценарій один. Російські війська повинні піти до бісової матері з нашої землі. Для цього треба зробити всі умови, щоб створити обстановку, таку обставини, щоб вони пішли. Щоб ціна, яка Москва платитиме за продовження агресії чи за збільшення агресії, щоб вона непідйомна була, щоб вони шию зламали. Тому сценарій один – це посилення міжнародного тиску, це якщо говорити про міжнародне. А найголовніший сценарій – це розбудова української армії, української економіки, щоб ми могли самі дати відсіч, ні на кого не сподіваючись. Партнери – це супер, міжнародна підтримка – це супер, але ніхто із них не буде нас захищати, якщо ми самі себе не захистимо. Якщо Україна підніме руки і здасться, ніякий партнер вас не захистить. Коли Україна буде боротися, коли з кожного двору, з кожної хати, з кожного вікна окупанти знатимуть, що отримають кулю, чи вилами по голові, чи топором, у кого буде під руками. Оце єдине, що може зупинити Путіна. Коли він знатиме, що, як кажуть, хто з мечом прийшов, від меча тут і поляже. Ви згадали про прес-конференцію, такою червоною лінією, як зараз модно говорити, була справа вагнерівців, тож повернуться, як і обіцяли. Сьогодні о 19:00 на Майдані Незалежності у Києві відбудеться мирна акція «Захисти Україну, зупини переворот». Таким чином активісти вказують на бездіяльність чинної влади в умовах загрози нового вторгнення Росії в Україну. Зауважу, ця акція також стане продовженням подій 21 листопада. Тоді митингарі вимагали від президента Зеленського звільнити Андрія Єрмака, керівника його офісу. І цього разу активісти виступають загалом проти узурпації влади в Україні офісом президента. Ми ж не збираємо акцію для усунення секретарки президента від роботи. Питання в тому, що саме державна зрада відбувається в державних кабінетах, офісі президента. У нас відбувся вже державний переворот. У нас відбулася узурпація влади. У нас парламент слухає, що каже робити офіс президента. Нагадаю, вчора керівник офісу прийшов на допит у ДБР, давав свідчення у справі вагнерівців. Крім того, надала свій проміжний звіт і профільна тимчасова слідча комісія. ТСК за понад рік роботи так і не спромоглася встановити, хто відповідальний за перенесення спецоперації. Утім, депутати чітко вказали, затримання і справді готували українські спецслужби. Та попри це Володимир Зеленський продовжує стверджувати, спецоперація не наша. Я вважаю, що це була операція під назвою «Бурба», яка, слава Богу, вже закінчилась. І так, пана Бурбу я особисто не дуже гарно знав. Коли я прийшов, я хотів його звільнити. Я сказав, я вважаю, що це не наша операція. Це була моя відповідь. Вона не продумана детально. Я готовий акцептувати будь-яку операцію, навіть цю, якщо будуть детально прораховані речі і якщо не постраждають люди. Коли він вийшов, смотрите, я сказав, що після Америки він хоче мене поссорити. Не только меня, а втянуть Украину в огромный скандал с Эрдоганом. Эрдоган никогда бы нам этого не простил. И сегодня же вышло интервью Андрея Ермака на РПК Украина. Буквально две строчки. Я, звичайно, каже Андрій Єрмак, я, звичайно, не давав Бурбі жодних команд. Підкреслю, жодної санкціонованої операції, про яку говорить пан Бурба, не було. І він же додав, що Зеленський не давав санкцію на цю операцію. Ви зрозуміли, коли ви читали Білінгкет, ви читали проміжний звіт ТСК, заяви президента, що взагалі відбулось і чи є дійсно, як говорять, зокрема, в опозиції, російський кріт в офісі президента? Після прес-конференції пана Зеленського засновник Белінкету написав, що йому соромно за цю прес-конференцію. Тому що, намагаючись принизити Бурбу, пан Зеленський принижує все розвідспільноту України. Це люди, багато з яких героїчних людей, про подвиги яких ми навіть не знаємо і, можливо, ніколи не дізнаємося. І Верховний Головнокомандувач, справжній Верховний Головнокомандувач, повинен берегти розвідку як інструмент, наші вуха, наші очі, які дають можливість нам отримувати інформацію. Подібними заявами президент Зеленський демотивує величезну кількість дуже мужніх, дуже достойних людей, демотивує до боротьби. Тому що ці люди бачать, що на посаді Верховного Головнокомандувача обіймає людина, яка не цінить їхню роботу, яка не дбає про національну
національну безпеку, національні інтереси України, яка не відповідає за свої слова. Mm-hmm. Коли нам пан Єрмак, коли нам пан Зеленський розказують про те, що ТСК, ДБР мають розслідувати цю операцію, ні, вони не можуть. Влада сама себе не може розслідувати. Тому що це як щуку вкинули в річку. Довіри їм немає. Тому президент Зеленський сам, щоб повернути довіру громадян України, яку він сьогодні абсолютно втратив, щоб повернути довіру спільноти, розвідувальних служб, інших служб, він повинен бути зацікавлений у прозорому, чесному, незалежному розслідуванні. Президент Зеленський мав би перше ініціювати призначення незалежного спецпрокурора, як в Америці. Коли відбулися вибори Трампа, були заяви про втручання у президентські вибори Росії. Що зробив Генеральний прокурор Сполучених Штатів? Призначив спецпрокурора Мюллера, який майже 3 роки проводив розслідування фактів втручання в Росії вибори. От так само Генеральний прокурор пані Венедіктова, як незалежна процесуальна особа, відповідно до Конституції, до Кримінально-процесуального кодексу, повинна призначити спецпрокурора для розслідування того, що насправді відбулося і що стало причиною зриву спецоперації. Нам треба свій Мюллер. Або український, і таких можна згадати, і Рябошапка Руслан, і Саквареліцзе Давид, і Віктор Чумак, і багато можна. Це якщо ти знаєш, що ти нічого не скоїв, то можна проводити таке розслідування? Президент Зеленський стверджує, що він нічого не скоїв. Коли поміняється влада, нова влада, наша влада, перше, що зробить, це ініціює розслідування зрадженої операції. Тоді колишній президент Зеленський буде заявляти, що це політичні переслідування, що це політичні репресії, і нова влада зводить з ним рахунки. Також, щоб не було цих підстав для подібних заяв, якщо Володимир Зеленський не вчинив державної зради, якщо його дії не призвели до зриву операції, в результаті якої десятки найманих російських вбивць уникли відповідальності, уникнули справедливого суду, президент Зеленський повинен сам ініціювати зараз при цій владі незалежне розслідування, до якого не буде жодного сумніву ні в українських громадян, ні в міжнародної спільноти. Тому що мені важко уявити наступні переговори президента України з будь-яким іншим лідером, коли він знає, що президента України у власній країні, власні громадяни підозрюють і звинувачують у державній зраді. Це найтяжче звинувачення для Верховного Головнокомандувача. І Володимир Зеленський не повинен робити вигляд, що нічого не відбувається. Володимир Зеленський не повинен думати, що це забудеться, так само, як він думає, що забудуться і офшори. Ні офшори не забудуться, ні державна зрада не забудеться. До речі, Володимир Зеленський мав би ініціювати це розслідування, але не зробить. Чому? Тому що, подивіться, по офшорах. 600 міжнародних журналістів звинуватили його в тому, що він разом із своїм партнером Коломой через офшорні рахунки, офшорні компанії Зеленського відмивають сотні мільйонів євро, вкрадені з Приватбанку. Де результати розслідування? Де Володимир Зеленський із контрактами? За що він отримав гроші? Від кого він отримав гроші? Щоб зняти всі питання, зняти всі звинувачення, щоб українці були впевнені, що країною керує не офшорний барига, який разом із Коломойським краде гроші з Приватбанку і відбиває на офшорних рахунках, а що країною керує чесний, порядний хлопець, за якого люди й думали, що голосували в 19-му році. Цих доказів немає, цих фактів немає. Це означає, що Володимиру Зеленському є що ховати, і саме тому він втратив довіру від українців. Тому я ще раз повертаючись до виступу сьогодні, що в парламенті. Він багато говорив цікавих слів, які інтонація красива, виступ красивий, меседжі красиві. Все це було б важливо, якби не одна обставина. Найголовніше, що він втратив довіру громадян. І все, що він зараз говорить, це виключно з метою утримати владу. Спроба перенести вибори, спроба відволікти увагу, спроба пообіцяти золоті гори з однією метою – утримати владу. Але це неможливо утримати владу, коли ти не маєш підтримки народу. Сьогодні такої підтримки народу у президента Зеленського немає. І тому за акцію, про яку ви зараз розказуєте, радикальна партія бере участь у цій акції опору державній зраді. Але ми
вважаємо, що вимоги цієї акції мають бути масштабніші. Не відставка Єрмака. Відставка Єрмака – це таке. Єрмака поміняють на Іванова, Петрова, Сидорова. Вимоги повинні бути масштабніші і інші. Це дострокові парламентські вибори, як мінімум, а можливо і президентські. Це проведення чесного, незалежного розслідування по факту державної зради. Це початок процедури імпічменту президента України у випадку підтвердження факту державної зради. Зрозуміло. Продовжуємо програму «Ексклюзив». Олег Ляшко у нас в студії. Пане Олеже, перед тим, як ми вмикали наших кореспондентів, ви сказали про вимоги, якими слід розширити акцію, яка почнеться о 19-й годині. Давайте так, відверто. Палатки ви вже приготували? Бо акція безстрокова, наскільки я розумію. Завжди готові. Це залежить від розвитку ситуації. Я ще раз говорю, я вважаю, що вимога зараз має бути – це дострокові парламентські вибори. Адже відповідно до Конституції парламентсько-президентська республіка, парламент формує уряд, парламент формує шлях розвитку країни. Сьогодні те, що робить пан Зеленський, його уряд, його парламентська більшість – це все проти України. В результаті їхніх дій Україна стає слабшою, залежною і відсутність перспективи. Ми не можемо втрачати час, тим більше, що для дострокових парламентських виборів є всі підстави. Одна із передбачених Конституцією підстав – це відсутність коаліції у Верховній Раді. Сьогодні ми абсолютно очевидно бачимо, що монобільшості більше і складу партії «Слуги Зеленського» в парламенті немає. Якщо ви подивитесь голосування, вони не здатні, «Слуги Зеленського» фракція, провести голосування без підголосовки двох олігархічних груп. Зокрема, таке голосування було за законопроект 56.00. Спочатку влада казала, що очікує після введення цього закону додаткових надходжень до державного бюджету 60 мільярдів, а потім зійшлись на 25. Ваша оцінка цього закону, вже закону, наскільки я розумію, наскільки він б'є по Україні або навпаки рятує її? Це податковий терор. Те, що вчора проголосувала фракція «Слуги Зеленського» разом із своїми партнерами по олігархічній коаліції, групами Коломойського і Вірєвського. Для українських селян, для українських всіх громадян підвищення податків. Зверніть увагу, вчора знизили податки. Для кого? Для Косюка. Щоб група «Довіра» проголосувала за цей закон. Ще до цього знизили податки для Вірєвського, який контролює ту саму групу. Тобто олігархам. Зеленський розказує, що бореться з олігархами. Тільки реальність полягає у тому, що Зеленський з олігархами Коломойський, Вірєвський створив гру у парламенті коаліцію. І реальність полягає у тому, що олігархам податки знижують, а не збільшують. А податки збільшують для простих українських громадян. Бабуся, яка на городі цибулину виростить і продасть, новий податок 20% повинна платити. Мінімальне податкове навантаження на власників земельних ділянок. Не має значення, що ти заробив на тій земельній ділянці. У тебе є земельна ділянка, в рік заплати від 5 до 10 тисяч гривень. Хто в селі буде платити такі гроші? Для чого це робиться? Щоб люди віддали задарма землю, щоб відмовились від землі. І тоді її загребуть, або орендарям віддадуть, або як нічийну заберуть і так далі. Тобто це податковий терор. Вони як комуністи, як ВКПБ, грабили селян, забирали зерно, щоб люди з голоду пухли. Зараз вони поприймали закони, які дають податкові необмежені повноваження, ходити по хатах, описувати майно, звіряти твої доходи і витрати, і в випадку, як вважає податкова недостовірності інформації, яку подали громадяни, накладення штрафів, вилучення майна і так далі. Кожен український громадянин повинен бути подавати декларацію. А якщо ти не подав декларацію чи подав її з помилками, зрозуміло, значить тюрма. Питання, де взяти людям бухгалтерів, щоб заповнювати ті декларації? Коли Зеленський і його парламентська більшість вводять нові податки, для начала хай самі податки заплатять із тих грошей, які вони в офшори мільярди повиводили, там ховають гроші. Українці повинні платити податки, а вони виводять в офшори, податки не платять. Тому наша вимога, щоб вони вернули з офшорів гроші, заплатили всі податки. Дякую дуже. Дякую. Це була програма «Ексклюзив». Олег Ляшко був сьогодні з нами.